Якщо вірити біржовим котируванням, економіка запрацює наповну вже дуже скоро. А почнеться це зі зростання вартості акцій тих компаній, які торгують із-за кордоном. Такі сектори, які є зовнішньо орієнтованими, металургія, хімічна галузь, сільське господарство, там, де Україна має певні переваги перед іншими країнами з виробництва цих продуктів, користуючись зараз моментом збільшення зовнішнього попиту, ці сектори показують більш гарну динаміку, ну і відповідно фінансовий результат. Досі занижені індекси в забудовників і торговельних мереж. Більшість із них мали борги перед банками. Щодо фінустанов, їх вважають украй неліквідними. Саме банківські акції, на відміну від девелоперів нерухомості, ми не вважаємо перспективними для середньострокових вкладень. Банки змушені будуть продовжувати формувати резерви, тобто фактично списувати проблемні активи. Через це у банків буде зменшуватись власний капітал, і вони змушені будуть робити допомісії. Втім, і в цих секторах є зростання. Якщо протягом кризи банківські акції подешевшали в 10-15 разів, то зараз піднялись у ціні майже в 5. Надолужити решту їм, за прогнозами, вдасться у другій половині наступного року. UBR.UA. Відеоресурс ділового життя.